Демонстраційний варіант математика НМТ 2026, завдання 11. Скільки всього коренів рівняння косинус х дорівнює 0 належить проміжку від 0 включно до 2π включно? На мою думку, найкраще і найлегше це завдання розв'язати графічним способом, але для цього, звичайно, потрібно знати функції. Отже, перша функція, яку ми зобразимо, чи точніше зобразимо її фрагмент, це функція y дорівнює косинус х. Я показала лише частину, відповідно на тому проміжку, з яким ми працюємо, від 0 включно до 2π включно. Ну і з іншого боку, у нас буде функція y дорівнює 0. Що буде графіком цієї функції? Графіком цієї функції буде пряма, яка співпадатиме з віссю абсцис. Ну і тепер з легкістю можемо знайти кількість точок перетину цих двох ліній. Тобто ось буде одна точка і ось буде інша точка. Отже, відповідь в цьому завданні 2 розв'язки, тобто варіант В. Зберігай, щоб не загубити, і підписуйся, щоб не пропустити подальші відеорозбори.